Сьогодні день пам'яті Голодомору. Пані Ольга розповідає донечці про жахіття голоду. Каже, діти мають знати, через які випробування пройшов український народ. Це день, в який ми маємо пам'ятати про своє минуле і маємо цінувати те, що у нас є на сьогодні. І переживати про те, що може бути. Діти мають знати, чому ми такі. Діти мають знати історію свого роду і мають цінувати те, що в них є зараз. Своєю історією поділилася хмельничанка пані Ганна. Пам'ятає, як у дитинстві на свята рідні все хвилювалися, аби голоду не було. А вона й не розуміла, чому. Все на столі мали. І пироги печені, і смачні домашні страви. Та коли пішла у школу, мати розповіла про геноцид українців, який влаштував СРСР. Дитино, Сталін такий сволоч був, влаштував Голодомор. І діти мерли, пухли, валялися по дорогах. Але дитину нікому цього в школі не кажи, бо це страшно. І ми все простили. Оця наша всепрощеність привела до сьогоднішнього дня. Тому ми маємо нагадувати, ми маємо розповідати, ми маємо приходити, щоб не повторилося сьогодення. Пам'ятаємо та єднаємося. До ангела скорботи прийшли усі небайдужі, щоб вшанувати жертв голодоморів. Члени Духовної ради Хмельницького провели міжконфесійну панахиду, а після люди запалили лампадки та поклали колоски пшениці до підніжжя пам'ятного знаку. Сьогодні ми знову в молитві тут згадуємо усіх тих мільйонів, на жаль, українців, які загинули кілька десятків років тому. І загинуло від того самого ворога, з яким сьогодні боремось ми на південних і східних рубежах. Тому надзвичайно важливо сьогодні пам'ятати, тому що пам'ять нам дає зрозуміти ті помилки, яких ми допускалися, і те, що нам потрібно робити, аби такого більше ніколи не було. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.